Коронавірус продовжує оновлювати цифри. Таким чином, минулої доби в Одеській області медики підтвердили 130 нових інфікувань. Серед них 58 одеситів та 72 жителі області. Від ускладнень, викликаних COVID-19, 17 серпня померло 3 особи, а одужало 54 людини. Оновилися також дані вакцинації. Першу дозу вакцини проти коронавірусу отримали ще 2378 жителів регіону. Повністю ж завершили імунізацію ще майже 3300 осіб. На сьогоднішній день маємо провакцинованих 348248, за добу 5185, ми є на п'ятому місці знизу, але все ж таки середню цифру ми свою тримаємо. На сьогодні в залишку у нас є вакцина CoronaVac, AstraZeneca, Comirnaty та Pfizer. Очікуємо на Moderna і очікуємо додатково на Pfizer. Нагадаю, що нещодавно у дитячому таборі «Молода гвардія» стався спалах коронавірусу. У 33 осіб підозра на штам «Дельта». Остаточний діагноз підтвердять у Києві. Загалом у таборі захворіли 53 людини – 50 дітей і троє вожатих. Лікар-інфекціоніст розповів, що більшість хворих у задовільному стані, лише шестеро були госпіталізовані. Дітей, у которых есть повышение температуры до 38-37, мы не будем держать в лагере, потому что это дети, и как себя поведет течение заболевания, прогнозировать очень сложно, тем более, что, в общем-то, это дети. Поэтому их, в общем-то, было решение принято госпитализировать пока в третью больницу, до того, как полностью клинические проявления, то есть уйдет интоксикация, уйдет температура, и тогда уже можно будет вернуть обратно. У корпусі «Зоряний», де зафіксували спалах інфекції, всього 494 дитини. Усі вони є контактними. Тому їх протестували та залишили на 14-денний карантин. На сьогодні ухвалено рішення про повне закриття дитячого центру. Тобто всі діти, що залишилися в інших корпусах, повинні повернутися додому, крім контактних. Вони будуть під наглядом лікарів. Перед від'їздом кожну дитину протестують на ковід. І якщо буде позитивна відповідь, то примусовий відпочинок у таборі затягнеться. На сьогоднішній момент усилені всі мероприятия. По, скажем так, предупреждению заноса дополнительной, либо выносу инфекции. Лагерь, как я уже сказал, перешел на закрытый режим работы. Запрещено выходить, покидать лагерь всем сотрудникам, в том числе, естественно, и детям, территорию лагеря, на что, соответственно, вынесено распоряжение руководителя работ о тимчасовом призупинении функционирования дружин Прибрежно-Сонечно с 17 серпня до особливого распоряжения и у триденний термін організовано вивезення дітей з прибережної Сонячної до регіону України за місцем постійного проживання.